Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 11 липня 2013 року, четвер. Католицька церква Візантійського обряду творить сьогодні пам'ять принесення мощів святих безсреберників Кіра та Йоанна. Коли святі лікарі Кир та Іван прославили Христа мученицькою смертю 312 року, побожні християни поклали їхні святі мощі у церкві святого Марка. При мощах діялися численні чуда. Через 100 літ Олександрійський патріарх святий Кирило переніс частину святих мощей в єгипетське місто Менуту, щоб їхнім шануванням відвернути людей від забобонних обрядів. Згодом у Менуті на честь святого Кира та Івана збудували величну церкву. На літургії святого Івана Златоустого сьогодні читається Євангеліє від Євангелиста Матея з 10 глави, з 23 по 31 стишок, в яких є такі слова. А як будуть вас переслідувати в тому місті, тікайте в інше. Істинно кажу вам, не встигнете обійти міст ізраїльських, як прийде син чоловічий. Не є учень понад учителя, ані слуга над пана свого. Досить для учня, коли стане як його вчитель, а слуга, як його пан. Коли господаря назвали Велезевулом, то скільки більше його домашніх, тож ви їх не лякайтесь. Нема нічого схованого, що не виявиться, нічого тайного, що не стане знаним. Що вам кажу в темноті, кажіть те при світлі, і що ви чуєте на вухо, голосіть із покрівель. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть. А бійтесь радше того, хто може погубити душу і тіло в пеклі. Хіба не за шага продається пара горобців? А проте ні один із них не впаде на землю без волі Отця вашого. А вам же все волосся на голові пораховано. Не бійтесь, отже, ви вартніші за багатьох горобців. Хіба не за шага продається пара горобців? А проте ні один із них не впаде на землю без волі Отця вашого. Божа воля є у всьому світі, адже Бог є творцем вселенної, а відтак і кожного з нас. Про волю Небесного Отця навчив нас молитися Христос. В молитві «Отче наш» ми промовляємо «Да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Та чи приймаємо ми з вами волю Небесного Отця? Так, Господь залишає за нами завжди право вибору, але наш вибір не завжди згідний Божій волі. На щодень ми відповідаємо на Божу волю, яка полягає в тому, щоб дати нам Небесне Царство. І чим більше ми шукаємо за нею, тим ближче до того місця і того стану, де перебуває Господь. Існує достатньо світла для тих, хто хоче бачити, і достатньо темряви для тих, хто не хоче. Блез Паскаль. А сам Господь миру нехай завжди дасть вам мир усяким способом.